Мистецький простір арт-кантрі працює у Смілі вже 2 роки. Створений з нуля, він за цей час став улюбленим місцем для багатьох маленьких і дорослих смілян. Тож в день народження вирішили свої досягнення і можливості продемонструвати широкому загалу. Свій творчий мурашник винесли на центральну площу Сміли. Засновниця цього мистецького простору Юлія Кучеренко запевняє, секрет всіх їх успіхів – це світло, на яке злітались охочі долучитися до творення краси. Арт-кантрі. Сьогодні ми святкуємо 2 роки нашому мистецькому простору. І відкривалися ми під час ковіду, і масштабувалися ми під час війни. І я впевнена, що зберігаючи світло і тепло у серці, через творчість і мистецтво можна робити прекрасні речі на майбутнє, на розвиток наших дітей і майбутнього покоління. І це показує наша практика, наскільки щасливі діти, і вони повертаються до нас, ідуть задоволені і з вірою найголовніше в себе. Тому у нас навіть в заголовку є таке, що ми не школа мистецтв, ми не гурток малювання. Ми даруємо дітям віру в себе, в свої сили і світле майбутнє, і розвиток через мистецтво. Юлія дуже молода дівчина, якій вдалося не просто реалізувати свою мрію, а зробити це у такі складні часи випробувань для країни. Починати було страшно. І тільки в той момент, коли вже начебто все підготували і було там декілька днів до відкриття, от тоді було страшно. А коли в потоці рухаєшся і є ідея, і я нею горю, і заряджаю усіх наших відвідувачів цією ідеєю, то воно от все на такому світлі, на енергії рухається дуже класно. Але буває страшно, звісно, як і всім. Я думаю, секрет успіху – це робити те, що ти любиш, і віддаватися абсолютно, бо все воно повертається в масштабі. На вуличній акції від Art Country, звичайно ж, панував творчий настрій. Малювали, ліпили, розфарбовували. З радістю діти, та й, в принципі, і дорослі, пострибали у резиночки та потанцювали з псом-патроном. На вуличній акції розважались як самі відвідувачі арт-кантрі, так і з цікавістю брали участь сміляни різного віку. Десятками рук створювали майбутню фотозону. Кожен залишив свій творчий слід. Можна було помилуватися і вже створеними дитячими руками роботами. Хтось навіть погодився презентувати свою творчість. Що в вашому житті відіграло арт-кантрі? Ну, тут мої безставні роботи з глини, це підсвічники. Також тримачі для прикрас, кілець, також для кісточок дуже удобно. І для тих, хто любить, знаєте, пахощі щось такі індійські, також для них тримачі. У арт-кантрі я потрапив дуже випадково. Ми з мамою йшли та вирішили зайти подивитися, що там. Мені як дуже... на екскурсію. Ну так, да, зайшли, були в шоці, що таке в Смілі є, ну, бо неочікувано, що такий класний простір. І дуже надихає сам простір, бо такого у нас немає. І дуже класно. Часто відвідуєш? Так, да, часто на заняття групові, також на майстер-класи іноді. Мистецький простір Art Country поєднує і справді смілян дуже різного віку. Деяким юним художникам навіть легше навчитися малювати, ніж говорити на камеру. У нас є наймолодші наші учні, кіндери, і Міра є одною з учениць, дуже талановита, дають дуже гарні роботи. Міра, розкажи, будь ласка, що ви робите на заняттях, коли ми з вами зустрічаємось? Рисуємо. Що саме? Пам'ятаєш, як ми робили і жирафа робили, і рибок робили, і з пластиліна повітряного? Що тобі сподобалось найбільше? Жирафа робить. Жирафа робить? Так. А тут? Що сьогодні малювала? На цьому великому полотні, де ти що не малювала? Виноград. Ти стіснялась трошки, на заняттях така активна, така жива, така заводна, наймолодша в нашому групі. Мене звати Даша, я художниця і дуже люблю малювати. Скільки вже років малюєш? Ну, можна сказати, вже цілий рік. От як ти потрапила в арт-кантрі, чим воно тобі от настільки тебе захопило? Моя мама побачила в інтернеті майстер-клас по розмальовуванню футболок. І вона записала мене. З тих пір я почала ходити на майстер-класи і малювати. Що вже є тепер в твоїх творчих роботах? Ну, я багато що малюю. Найбільше мені подобається малювати очі.
Ну, а так я дуже щедрий, даю всім свої роботи. За два роки діяльності арт-кантри вже дуже масштабувався. Виросли якісно і кількісно. Я починала одна, і моя це було як хобі педагогіка, хоч я за освітою педагог. На сьогоднішній день у нас займається близько 120 учнів, тобто це і діти від 4 років, і дорослі люди, які приходять до нас за арт-терапією і релаксом. Це студенти, абітурієнти, які приходять підтягнути свої знання. І в нас працює наш колектив, наша команда, я так не люблю називати працівники, наша команда – це близько 5-6 людей, творчих, відкритих, активних, які віддають свої сили, енергію і любов для створення чогось прекрасного. До команди мистецького простору долучився і Назар. Він запросив всіх охочих познайомитися з таким цікавим напрямком, як ігротека. Маємо у своєму асортименті там близько 20-30 різних ігор, таких нетипових, які розвивають креативність, творчість. І відповідно, ми так поєднуємо наш напрям ігротеки якраз з простором Art Country. Чому така ідея з'явилась? Чесно, на мою думку, діти мало пробують крутих настільних ігор. І відповідно, я маю власну колекцію, і відповідно хотілося ділитися і давати можливість дітям грати в круті ігри. Хоча б одну якусь презентуйте, що таке круті ігри. Можливо, більшість глядачів. Круті ігри, так. Да. Одна з найпопулярніших в світі – це Dixit, де роздаються різні картки з різними малюнками. І відповідно на тих малюнках є безліч асоціацій. Самі малюнки розроблені професійними психологами. І відповідно на одній картинці ти маєш сотні різних асоціацій. І діти відповідно мають придумати свою асоціацію, а інші мають вгадати і підібрати з свого переліку карток такі асоціації, які будуть підходити під цю картку, і відповідно вони вгадують, де чия картка. Досить таки класна і цікава гра. Це лише для дітей ігри чи і дорослі? І, звісно, і дорослі. Так, ми планували виходити тільки на дорослих. Є великі важкі ігри для дорослих, але зараз ми працюємо тільки з дітьми. Тож мистецький простір – це не лише про навчання та творчі пошуки, а й про цікаве дозвілля. Тут дуже багато напрямків діяльності. У нас є скульптура, ліплення, це кераміка для дітей і для дорослих. В Смілі такого немає, вона є тільки у нас. І нарешті у нас з'явилась можливість випалу, тобто ми можемо створювати повноцінну якісну кераміку. У нас є група кіндерів, у нас є заняття для діток 4-5 років. Це повноцінний розвиток, але через мистецтво. І у нас є такий формат, як живопис для дорослих, коли люди будь-якого віку можуть прийти і зробити те, чого вони не робили ніколи, і отримати віру в те, що вони клас, вони художники, вони теж вміють малювати. Тож, якщо ці активні творчі люди запалили і ваше бажання долучитися до пошуку себе через мистецтво, завітайте у арт-простір. Він знаходиться у самісінькому центрі Сміли. Тут заняття до душі знайде кожен.